Миколаївські рятувальники ліквідували наслідки російських обстрілів у Снігурівській громаді, гасили пусту будівлю, яка не експлуатується. Рожевий керамічний будиночок та трохи посуду – все, що вціліло після пожежі в будинку жительки Партизанського. Як живуть люди в селі, яке обстрілювали російські війська – дивіться далі. 19 машин вже у війську, дві дороблюють та понад десяток замовлень попереду. На Миколаївщині волонтери виготовляють високопрохідні автомобілі типу багі. Миколаївські рятувальники 16 квітня залучалися до гасіння пожежі, що виникла внаслідок російських обстрілів у Снігурівській громаді. Гасили пусту будівлю, яка не експлуатується. Про це повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Повідомлення про пожежу рятувальникам надійшло о 10:19. Повідомлялося, що після нічного обстрілу Снігурівської громади в результаті влучання боєприпасів і уламків від них у селі Василівка загорілася неексплуатована будівля. Бійці відділення 24-ї частини ліквідували пожежу о 10:53 на площі 5 квадратних метрів. У цій напівзруйнованій будівлі під час обстрілу перебували жителі сусідньої Павлівки – 18-річна Вікторія та 17-річний В'ячеслав. Ракета влучила в 10 метрах від споруди. Обидва загинули на місці. Ми їх знали. Ми з ними тут знали. Всі разом знали, як село. Всі добре знають. Слухайте, а як так вийшло, що вони тут вночі опинилися? Вони паску йшли. Вони пішли сюди. Там кошик валявся, паска. Ну і по логіці, вони ж були з кошиком, це їхній був кошик. То, а тут вони, ну вони дружили, може, вони гулялися, ждали це все. Ну ми в замку переїхали сюди. Ми їх ще бачили. Я вискочив з хати, було десь 2:15, то я вже бачу, як по снігирьовці вже працювали. Не знаю, може трошки радше. За декілька годин я їх бачив в центрі села. Скільки це було? Десь біля 12 години. Я поїхав спати, а вони сюди пішли. Ми вже трошки так оговтуємося після того, як було. А тут оце сьогоднішня ніч, це взагалі страшно. Дуже страшно. Тільки в місто Снігурівка безпосередньо було зафіксовано десь 11 прильотів системи С-300. Зруйновані, поцілили школи, лікарня. Це стало, зачепило трохи і приватний сектор, багатоповерхівки безпосередньо. Міни били. Теж було страшно. Ну, як-то ну, такого не було. Я тільки це бачила по телевізору. А тут на тебе, прямо ось все, на глазах. Так. Ужас. Це просто ужас. У нас такого не було раніше. Оце перший раз. Ну, саме перше, це авіаційні бомби були на Октябрьській. А це от. Це дуже страшно. Тим більше у нас в Снігирьовку поприїжджали, з дітьми поприїжджали. Ну, вже стільки народу.
Добрий день. Там страхіття. Там все розбито. Все буквально. Куди вони били? По кому вони били? Ми їх не звали сюди, щоб вони прийшли нас отак освобождати. От чого вони нас освобождали? Оце камні летіли через сюди, через кришу, і оце тут все такими великими камнями, це тут розкидано там, там. Ну, вже повбирали ми просто, бо зарево таке пішло. От туди з 4-ї школи пішло зарево. Ну, там три було, а потім вже тут почало як бить нас сильно, то в хаті все летіло. Летіло і туди, от тут вікно вибило, там вікно вибило, зверху, то, ну, коротше, все повибивало. Всі вийшли на роботу, всі працюють. Зараз швидко створили штаб з реалізації наслідків обстрілів людям, тим, хто потребує покрівлю, ремонтні набори. Зараз видаємо, забезпечуємо, намагаємось забезпечувати, скажімо так. Енергетики працюють щодо відновлення лінії електропередач. Наше гніздечко було родиме, это самое. Я тут родилась в цьому домі. От, я тут виросла. Мої батьки тут жили і помирали. Ми відсюди виїхали 25 марта. От, якраз уже почалось хороше бойове дійство. От, і ми відсюди виїхали. Нічого ми не взяли відсюди. Ми більше сюди не приїхали. От. І все, воно все вигоріло. То все, що ми там наживали, от, нічого не стало. Абсолютно. Заходь тут сюди. Оце у нас були холодильники. Морозильна камера в холодильник стояв. Все воно згоріло. Бачите, у нас було парове отоплення, так само у нас природний газ. От, згоріло все. Ну, коротше, тут самого не ставили. Брат пізніше виїхав. Це каже, що це за будиночок? А це будиночок стояв тут столик, і мій тато був столяр. Столяр був. Музикант, народні пісні він співав, грав на баяні, на гармошці, на мандоліні, на балалайці, на чому він тільки не грав. Це ж тато зробив цей столик. У нас було багато таких столиків, гарних дуже столиків. І він стояв тут. Я не знаю, якщо він там уцілів чи вижив. Ні, ну він розколовся. Я не знаю. Фарш. Тут ми раніше відпочивали. Це у нас кімната була така, телевізор стояв, висів. От. Диванчик стояв, два кресла. От. Кофіювали другий раз. Нічого немає. Нічого. І от зараз діти хочуть приїхати на канікули. А куди вони приїдуть, мої внуки? Вони не приїдуть, тому що нема куди, тут дідусь з бабушкою немає де було. Ось це наша велика кімната. Дивіться, як геть розплавилося все, що було там на криші було, на чердаку було. Все, воно, все погоріло, все. Бо у нас там був заготовлений ліс, от, і видно, і той ліс згорів. От, нічого не лишилося. І я не знаю тепер, як його, звідки починати. От не знаю. Це ж великі гроші, великі кошти. Хто нам дасть, хто нам допоможе.
вже 60 років, вже так само не сильно так і рановато вже розпочинати, вже познавато. От. Але хотілося б, щоб дітки хоч би приїхали куди-небудь сюди до бабушки. Тут висіли кронпортрети їхні, все згоріло. Мої всі фотографії згоріли. Дівчатка, так жалко. Не стільки вже другий раз думаю, що будівлю жалко, і жалко мені пам'яті. Пам'яті моїх батьків, моїх дідусів, моїх бабусів. От. Але я не знаю, мабуть, так, мабуть, дано, що в мене, ви знаєте, оцей період в мене в пам'яті зафіксувалися ці фотографії, фото. Кожну фотографію я бачу. Я їй припасу, як прилицю, наче то альбоми. 6 альбомів згоріло. Хай краще буде мир на землі. І щоб ніхто не бачив, що це так їх горіла ця селя. Я ж кажу, що горіли наші душі. Душі, це просто от, згоріло щось, внутрі згоріло. Олександр ріже понад 10-міліметрову частину капсули, яка має захистити екіпаж в разі наїзду на міну. Автівка зібрана з двох частин. Кабіна – американського Форда Рейнджер. Колісна база – від ГАЗ-66. Відраємо кабіну, бронелисти підрізаємо, підгаляємо під кабіну. Зараз будемо фіксувати і зрізати пороги. Тому що їх тут по факту взагалі немає на кабіні. Зрізати пороги, робити теж пороги, потім будемо інтегрувати кабіну салона, щоб вона була повністю якби, ну, з бронею одне ціле. Призначення цього борту – евакуація особового складу або транспортування бойового комплекту. Колісна база дозволяє рухатись колією, що на пересічній місцевості є важливим, говорить Ігор, керівник автомайстерні. В залежності від потреб конкретного підрозділу, баги тут збирають адаптовані до тих умов, де перебувають військові. Мінімальна проводка, простота, надіжність, великий дорожній просвіт. Ремонтна пригодність і скорость, от как бы плюси цієї машини, плюс універсальність. Там вивезти раненого, і КПВТ на в нього поставити, і гранатомет, і БК підвести, ті ж продукти, що угодно. Вартість переобладнання автівки в бойовий легкопрохідний автомобіль в середньому коштує від 100 до 130 тисяч гривень. Залежить від стану донора та типу його модифікації, говорить Ігор. А ось що говорять люди, до яких ці автомобілі потрапляють. Это наша малая рейдовая машина. Чтобы вы понимали, с чего она сделана из гольфа. От гольфа здесь осталось очень немного. Все вот это вот, которое здесь сделано. Вон сверху Starlink. Вот это все сделано руками пацанов. Зрізати все зайве, наварити каркас, перевірити, описує процес автослюсар Олександр. Військові використовують такі автівки по-різному. Вистріл! Замовлень вистачає. Грошей, розхідників – ні. Інколи матеріали беруть з розбитої ворожої техніки, розповів Ігор. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Суспільне. Новини. Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.